Да ладно! Я на зоне вообще не честно.
Співачі Євгена Курі, Жеко Загозі, Насіб Ніколай, номер 72, Раванда Цивика. Співачі Євгена Курі, Жеко Загозі, Раванда Цивика. Співачі Альбом Ванісія, Жеко Загозі, Іван Бадулін, номер 78, Раванда Усік. Напоминаю, только в этом раз не сделали, то это надо раз в жизни. Ну так. Завершился первый переворот матча. Победитель за 15 минут перерыв.